Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Дивися, ріки й моря, нашу прекрасну країну, буде зі сну, світу ясну, землю мою Україну. Буде зі сну, світу ясну, землю мою Україну. Вставай, вставай, о землянько моя, звери дітей, блукаючи по світу. Велика наша, хай буде рідня, що вмієш співчувати і радіти. Нехай лунає голосний наш світ, про ясні зорі і погоду зміру. Прославлю тих нащадків козаків, свято Стрітення Господнє, день, який за природним календарем ще іменують зустрічю зими з весною, а на історичному календарі день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 31-ша річниця виведення обмеженого контингенту радянських військ із Афганістану. Усмихнеться доля, звінуть
злітають у вічність роки. І скільки б їх не минуло, не зітруть у нашій пам'яті імена наших земляків, воїнів-афганців. Віктор Володимирович Солич. Сергій Вікторович Громовий. Валерій Олександрович Парубок. Володимир Іванович Хуторянський. Сергій Васильович Король. Олег Григорович Буткевич. Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Схилимо голови перед пам'яттю синів та доньок, які загинули за незалежність та волю нашої рідної неньки України. Вічна їм слава! Мамо, не плач, я повернусь весною у пшітку пташинкою та рюстою. Прийду на світанні садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося неко, вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон тихенько, а скажу, як мається домі нові. Мамочко, вибач за чорну пустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Ми повернулися додому ті сини, які на цій землі святі зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час витяжно працювали. Не повернулися, хоч з неба нам зоря, ще й досі їхні душі на прощання. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну пустину, за те,
мене одна. Шановні учасники бойових дій в Афганістані та військових конфліктів на території інших держав, шановні волонтери та всі присутні. Минуло більше 30 років з часу виведення військ колишнього Радянського Союзу із Республіки Афганістану. Сьогодні ми зібралися, щоб подякувати усім тим, хто виконував свій військовий обов'язок в гарячих точках планети, був вірним присязі та повернувся до рідного дому, а також хто і тих згадуємо, хто загинув на фронтах афганської землі. Та далека війна забрала життя понад 3 тисяч кращих синів України. Понад 8 тисяч повернулися пораненими. Більше 6 тисяч стали інвалідами. 15 лютого 1989 року разом із завершенням виводу обмеженого контингенту радянських військ з Республіки Афганістан закінчилась страшна і довга війна, в ході якої виконання військового обов'язку стало подвигом. Окрім Афганістану, українці несли службу в Лівані, Угорщині, Єгипті, Іраку, Анголі,
Сьєра-Леоне, Чехословаччині, Ефіопії, Йогославії, Кубі. Вони щастя виконали свій військовий обов'язок, стали гідним прикладом людської відданості, героїзму та мужності. Багато років ми відзначали цю дату як день завершення останньої війни, де брали участь війська і військові з України. Але вже шостий рік вшанування проходить в умовах збройної агресії з боку Росії. Багато ветеранів стали на захист різних рубежів, захищали і захищають наше мирне життя. Багато з них стали волонтерами, надавали і надають допомогу Збройним силам України. Шановні ветерани, ми засвідчуємо глибоку шану та повагу вашій мужності та самовідданій праці. Ви, як ніхто, знаєте справжню ціну війни і миру. І як ніхто вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлювати свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешнього покоління. Ви є яскравим прикладом для наслідування молодому поколінню, зірцем служіння народу на нашій державі у наші дні. З глибокою шаною схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув. З вдячністю звертаємося до тих, хто живе поряд з нами. Ми завжди будемо пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Від усього серця бажаю вам і вашим родинам здоров'я, родинного затишку та благополуччя, впевненості в завтрашньому дні, щастя, миру та добра. Наш обов'язок сьогодні – зробити все, щоб пам'ять про Афганську війну, про героїзм і мужність усіх, хто сьогодні боронить рубежі країни, залишився назавжди. З нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав прийміть найщиріші вітання, сповнені сердечності, тепла і поваги. Нехай кожний день дарує вам приємні звістки, добрі справи, любов рідних, шану близьких. А у ваших домівках завжди панують мир, злагода та добро. Слава Україні! Шановні присутні, 15 лютого вся Україна і наша Жашківщина в тому числі вшановує всіх учасників бойових дій, які виконували свій військовий обов'язок на території інших держав. Ми вшановуємо всіх без винятку. Солдат чи офіцер, рядовий чи генерал, робітник чи службовець, усіх, хто пройшов страшне пекло Афганської війни і хто перебував на службі у інших гарячих точках нашої планети. І ви знаєте, шановні наші учасники бойових дій, нам не важливо, які у вас є нагороди і відзнаки. Ви для нас всі герої. Честь вам і слава. Багато років вже пройшло з того часу, коли закінчилася Афганська війна, але що ви об'єдналися у міцну, потужну спілку воїнів-афганців, і ми бачимо про те, що значить для вас честь, достоинство, взаємовиручка. Мені дуже приємно говорити вам про те, що у складі Жашківської районної ради у нас є депутатська група учасників АТО і воїнів-афганців, які активно приймають участь у житті нашого Жашківського району. Сьогодні, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх присутніх і сказати вам, не тільки сьогодні, кожного дня, коли ми з вами проходимо біля таких пам'ятних знаків, зупиняємося, запам'ятовуємо імена тих, кого більше ніколи не буде поруч з нами. Бо це вже наша місія – пронести їхні прізвища через роки, через віки і передати наступним поколінням. Від імені всього депутатського корпусу Жашківської районної ради, від імені всього виконавчого апарату, дозвольте вам, шановні учасники бойових дій, висловити іще раз свою подяку за те, що до кінця виконали свій військовий обов'язок. І побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, довгих років життя, миру, добра і благополуччя. Щиро вітаю всіх присутніх в залі і найбільше наших воїнів в повному розумінні цього слова, тому що є військовослужбовці, а є воїн і по життю, і по натурі,
і по характеру. Надзвичайно важко говорити про ті події, характеризувати їх, в яких сам не брав участь, про ті почуття, які сам не пережив. Але про війну, а сьогодні якраз мова про неї, зокрема про афганську війну, так як і про будь-яку іншу, не можна не говорити, тому що будь-яка на нашій планеті війна, вона прямо чи опосередковано торкається кожної людини. Це залежить тільки від дистанції, від наближеності до епіцентру подій. Чим ближче, тим болючіше, тим гостріше. Чим далі, трішки слабше. Більше 100 жителів Жашківщини брали участь у збройних конфліктах. Але найбільше було відправлено до Демократичної Республіки Афганістан. І всі твердо їхали з таким впевненням, що вони миротворці, що вони їдуть захищати братній народ, захищати революцію. А наражалися на що? Там, на докори. Чому ви приїхали? Ми самі розберемося. Це наш конфлікт, внутрішній. І хлопці, розуміючи це, були віддані присязі, а найбільше віддані почуттям побратимства, воювали за своїх товаришів. За тих, з ким ділили шматок хліба, цигарку, тепло, багаття, з яким вчора тільки спали поруч, а сьогодні їх уже немає. За них йшли в бій і віддячували в лапках. Ніхто і нічого не зможе виміряти, а ще більше відшкодувати тих людських трагедій, тих психологічних потрясінь, які були пережиті тоді і переживаються навіть зараз, після більш ніж 30 років, коли закінчилась умовно та війна. Ця рана, хоч вона й зарубцювалася, вона все рівно ще є третя. І нагороджені, безумовно, всі орденами, медалями. А найбільша нагорода залишилась життя. Ніхто із воїнів, які брали участь в бойових діях в Афганістані, не були впевнені в завтрашньому дні. Це найстрашніше, на мою думку. Мрії були тихенько. Але ніхто не знав, чи доживуть до демобілізації, чи приживуться вони в мирному житті, ким вони будуть, якими вони будуть. На сьогоднішній день, дякуючи Богу, всі хлопці, які повернулися живими, вони самодостатні люди, вони повноправні, рівноцінні громадяни нашого суспільства. Я щиро вітаю всіх тих, кому вдалося повернутися, і всіх тих, хто знайшли себе в повсякденному мирному житті. Щиро хочеться згадати про тих, хто загинув. Адже це молоді хлопці, які прожили надзвичайно коротке життя, вони ще нічого поганого не зробили в цьому житті. Їм вічна пам'ять і глибока шана. Дуже тепло мені хотілося би сказати про батьків. У нас присутня Катерина Нестерівна, мама одного із воїнів, що загинули. Буквально зараз я сидів, і вона каже: я дякую всім хлопцям за допомогу. А чому вони мені допомагають? Ну, хто я така? Ну, я прошу вибачення у Катерини Нестерівни, я нагримав, я грубо відповів. Як ви можете таке говорити? Як у вас язик повертається сказати, хто я така? Ви мама, в першу чергу. Другу чергу, мама воїна. Ви народили, виховали, виростили прекрасного сина. Ми щиро вдячні нашим мамам і батькам, щоб не ображалися ні в якому разі, які народжують таких дітей, які сповнені патріотизму, національної гордості, честі, гідності, всіх тих найвищих чеснот, які можуть бути тільки в людини. Честь і слава таким батькам. Я щиро бажаю довгих років життя тим, хто залишився. Хай не буде щасливе майбутнє. І щира дяка вам за ваших дітей. Сьогодні стрітення.
Зима зустрічається з весною. І я щиро бажаю, щоб всі ми, воїни в першу чергу, були під захистом Всевишніх сил, щоб завжди в нашому житті після поганого наступала хороша, після будь-якого горя завжди була радість. Я щиро бажаю миру, добробуту, радості, всього найкращого, що тільки може подарувати життя. Щиро дякую. Горів в вогні Афганістан, летів над горами тюльпан, від горя чорний і від сліз, додому мертвих хлопців віз. Війна гриміла на весь світ, калини опалило цвіт, і серце краялось навпіл, і плакати не було сил.
же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивив всі очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб у тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб у тебе живого. Мами, на молитва в світі найсильніша.
І хоч залишаться рубці в серцях, прийде весна і подарує всім надії, що більш не забере дітей війна. Ми всі бажаємо це весняне диво. Весна чарівна землю обійме. Хай вас же спокій щиро обіймає, як все до сонця тягнеться і росте, так і добро до вас хай в хату завітає. Прийде весна і заясніє, природа стрепенеться, оживе, і на душі відразу завесніє, надією спокій в серце надихне. За стежками, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною,
Україну свою рідну, як зіницю берегли. Thank you.
Шановні земляки, дорогі учасники бойових дій, шановні побратими, воїни-інтернаціоналісти, ветерани афганської війни, 15 лютого 2020 року, згідно указом президента від 11 лютого 2004 року номер 180, в Україні встановлений День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня виповнюється 31-ша річниця виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Відзначення цієї дати свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося в мирні повоєнні роки виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок в гарячих точках Афганістану, Іспанії, В'єтнамі, Ефіопії, Югославії та інших країнах світу. З 1979 по 1980 роки близько 150 тисяч українців пройшли через горнило афганської війни. В Жашківському районі нараховується 115 воїнів-афганців та 28 воїнів-інтернаціоналістів, які вижили у ті жахливі роки та повернулися до мирного життя. Але багатьом солдатам не судилося ступити на рідну землю. Священною є пам'ять про їх героїзм та мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку та готовність платити найдорожчу ціну – своє життя. І в наш час чимало учасників збройних конфліктів продовжують служіння Україні на території інших держав, демонструючи приклад свідомого виконання обов'язків для нинішнього покоління воїнів. Нова обороноздатна українська армія визнана однією з найсильніших у світі. Наші воїни – взірець високого професіоналізму і благородства. Схиляємо голови на знак шани та глибокої вдячності за подвиг та витримку. Честь і слава вам, шановні ветерани Афганістану! Низький уклін батькам та матерям, які виховали героїв. Ми пам'ятаємо і завжди пам'ятатимемо про кожного воїна-інтернаціоналіста. Бажаємо вам та вашим родинам мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя та довгих років життя. Армія боронить українську землю. Слава Україні! Грамотою військового комісара нагороджується учасник бойових дій в Республіці Афганістан, голова Жашківської районної спілки воїнів-інтернаціоналістів, волонтер Олег Іванович Кукла. За зразкове виконання інтернаціонального обов'язку, допомогу Збройним силам України, активну життєву позицію та з нагоди святкування 31-ї річниці виводу військ з Республіки Афганістан нагороджується Жмут Віктор Миколайович, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Грамотою військового комісара нагороджується учасник бойових дій в Республіці Афганістан Володимир Олександрович Сергійчук. За материнську турботу та відвагу, активну життєву позицію та з нагоди святкування 31-ї річниці виводу військ Республіки Афганістан грамотою військового комісара нагороджується мати загиблого учасника бойових дій в Республіці Афганістан Катерина Нестерівна Король. Без переживань, і тепер моє єдина віра.
чувала те, що ти не будеш більше мій. Наче птах пустила, щастя загубила, не зуміла я вогонь твій в серці зберегти. Не шукай мене, я забуду все, не зі мною поруч ти, та в серці назавжди. Не шукай мене, Боже, я забути все, не зі мною поруч ти, та в серці назавжди. Я тобі шепочу, тільки ти не чуєш, стукаю у двері, але не відчиниш більше їх, не зігрієш душу, поранену від болю. Ти все відчувала, але спинити ти мене не зміг. Не шукай мене, я забув. Учасників бойових дій на території інших держав та 31-ї річниці виведення обмеженого контингенту радянських військ із Афганістану до слова запрошується голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Олег Іванович Кукла. Доброго дня, небайдужі жашківчани, доброго дня, побратими. 31 рік віддаляє нас від цієї війни. На жаль, звісно, десь ми мало працювали, десь ми мало говорили, десь нас погано чули. Тому що сьогодні вже боронять нашу країну, наші діти. Хочеться все-таки, щоб ми приймали трудову участь у закінченні цієї війни. Прошу, щоб розуміли, поважали батьків, діти, яких не повернулися. Будемо приймати участь, щоб все-таки закінчити цю війну і починати вже відлік мирного життя і відновлення економіки нашої країни, щоб менше говорити, як вижити людям, пенсіонерам. Всім бажаю у сьогоднішній день здоров'я, довгих років життя і всього найкращого. Наша пам'ять до цього часу
свято зберігаючи подвиг батьків і дідів у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній війні, назавжди вібрала в себе і біль афганських втрат. Вище підіймаймо стяг пам'яті, щоб ніхто в світі не зміг зробити вигляду, ніби він забув, як втрачати найдорожчих людей. Забув, як чекати першого дня без війни. Але жодна з них не оспівана так весело і ніжно, як весна. Весна – це сонце і тепло. Весна – це радість надії, що все прокинулось від зимового сну. Весна – це зелен цвіт і пахощі квітів. Весна – це світлі надії. Бажаємо вам удачі і тепла. Не згоди усі, хай згорає дотла, і тільки добре, що в житті все велося. Хай збудеться все, що іще не збулося. Я тебе полюбила, що мати звеліла.
Шановна громада, шановні учасники зібрання, ми живемо за тих, хто поліг в Афганістані, за тих, хто загинув на сході України. Ми у вічному боргу перед вами і перед вашими рідними, батьками і дітьми. Ми у вічному боргу перед нашими захисниками, які відстоювали і борються за незалежність та єдність нашої батьківщини. Заповітне бажання мільйони українців – це мир. Мир – це головне слово на світі. Мир дуже потрібний і дітям, і дорослим. Хай буде мир від нині і до віку. Хай буде мир, замовкнуті війни і злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Мир потрібен усім. Мир потрібен усім. І до нової зустрічі!